Під постійними обстрілами російських військ місто Очаків Миколаївського району внаслідок обстрілів пошкоджені будівлі місцевого автовокзалу та кінотеатру. Неодноразово влучали снаряди і по центральному ринку. Російська Федерація обстрілює місто з моря, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Через масові обстріли жителі виїжджають, розповідають місцеві. Дуже часто. Нам страшно і боїмося. А які руйнування от по місту? Ну, цього я не знаю. Я боюся. Я ж пенсіонерка, сижу вдома. Це як руйнування. Я сьогодні приїхала, я бігом назад. Страшно. Перельоти почти кожного дня. Тяжело переносити це. Ще нікого немає. Я на етажі живу одна взагалі. Всі повиїжджали. Взагалі одна живу. А всі бояться. И мы боимся, ну что ж, выскочила в туалет, в ванну, когда вот это начинаю грометь. И все, или в предбаннике посидела, перетрусила, все. Смотрю, поветренная тревога, відбій. Тогда выхожу.